В останні місяці цілий світ призвичаївся до медичних масок. Ми в мистецькому арсеналі час від часу використовуємо ще один захисний аксесуар – будівельну каску. Справа в тому, що значна частина приміщень старого арсенала досі є об'єктом незавершеного будівництва. І для того, щоб пройти цією галереєю на третьому поверсі, я також змушена була одягнути цю каску. Проте для розмови з нашим експертом ми обрали безпечну локацію, де основний цикл будівельних робіт вже завершено. Сьогодні ми говоримо про історичні міфи, героїв і постаті, які пов'язані з історією мистецького арсенала. Між іншими, сам арсенал починався з легенди про український Лувр. І сьогодні, вже впродовж 15 років, ми працюємо над тим, щоб цю утопічну візію перетворити на новий міф – міф про арсенал мистецький, де знайдеться місце будь-яким художнім практикам. Сьогодні ми заглянемо за лаштунки арсеналу і подивимось навколо. Ми починаємо наш цикл з історії цієї місцевості, з історії мистецького арсеналу і з розмови про історичних постатей, які пов'язані з тутешніми теренами. Чудовий краєвид. І тут перед нами ніби пазл, який складається з сторінок історії України. І тут можна говорити про багато історичних діячів, історичних подій. І з Ігорем Гиричем ми говоримо про те, які особи пов'язані з тутешньою місцевістю і хто в першу чергу спадає на думку, коли дивишся на цей чудовий краєвид. Ну, мені б спадало на думку в першу чергу Іван Мазепа, наш гетьман. Людина, можливо, найбільш відома в українській історії 17 століття. Це була та людина, яка, власне, цей монастир зробила таким сучасною візитівкою Києва, бо, власне, оці всі більші споруд, вони так чи інакше пов'язані з Іваном Мазепою. От вежа Кушника. Івана Кушника – це один з імен християнських Івана Мазепи. Це 1698 рік, от іде стіна, яка кілометр має в довжину, наступні вежі цієї стіни. Потім стіна ця робить коло і закінчується біля Троїцьких надвратної церкви. І можна сказати, що, власне, це по тим часам було колосальне місто, можна сказати. По тих часах в Україні та взагалі жодного міста, який мав би кам'яну стіну, не було. Тобто це таке окреме велике місто, на яке гроші повністю виділив Іван Мазепа. Ми говоримо про Печерський монастир, але навпроти церкви Феодосія Печерського, яку відбудував двоюрідний дядька Івана Мазепи, Костянтин Макієвський. Ну і постать Мазепи безпосередньо пов'язана з тою територією, на якій зараз знаходиться мистецький арсенал, оскільки його мати була ігуменєю тутешнього Вознесенського дівочого монастиря. Проте Мазепа – це міфологізована постать в нашій історії, і оцей міф про Мазепу, наскільки він є актуальним і яку роль він відіграє в формуванні нашої сучасної свідомості? В українській історії було небагато людей, які б формували своїм іменем цілий міф і які б викликали стільки суперечливих балачок, як, скажімо, Іван Мазепа. Бо Мазепа, власне, змінив історію України таким чином, що, власне, Україна перестала бути фактично незалежною козацькою державою після його поразки під Полтавою. І, власне, після Полтави з його іменем, з його справами велася величезна ідеологічна боротьба, в яку включилися не тільки царі і чиновники, але і, власне, православна церква. Та церква, на яку гроші давав Мазепа, який будував цю церкву, Лавра, дуже спричинилася до боротьби з міфом про Івана Мазепи. А, власне, саме Мазепа є творцем фактично барочного стилю, або, як кажуть, мазепінський стиль. Тут ще можна згадати церкву Крим-Вознесенську, ще церква Феодосія, яка теж була збудована в 1700 році в часах Мазепи. І, власне, згадати варто і Успенський собор, який теж за Мазепи відбудовувався. І, власне, за Мазепи відбулася відзміни ідеології монастиря.
монастир почав перетворюватись з такого розсадника українського духу на російський монастир, російську церкву. І, власне, тому Мазепа і заважав, скажімо, ідеології російській. І тому, власне, і Петро І робив все для того, щоб ім'я Мазепи якимсь чином очорнити. Ну, я думаю, що для Петра І це була особиста травма. Мазепа спричинився до становлення влади царя Московського, прорубання вікна в Європу так званого, і насправді був довіреною особою Петра. Очевидно так, бо фактично весь період царювання Петра І, фактично Мазепа був його головний контрагент в його українській політиці. Він Мазепі дуже довіряв, і на Мазепу ж постійно йшли доноси, але він цим доносам не вірив. І коли вже сталася оця, так скажемо, зрада з точки зору Петра, то він мав, безумовно, особисту образу на Мазепу. Ну, взагалі-то то характер Петра, і, можна сказати, російської людини, який ці всі речі переводить в особистий, скажімо, ну, в особистий порахунок і інакше не сприймає. Справа в тому, що Мазепа, власне, не був чимось особливим. Мазепа просто, продовжуючи політику Богдана Хмельницького, намагався шукати постійно кількох союзників для того, щоб не втопитися в Москві. І він просто вибирав час і можливість для того, щоб це все зробити. Просто на часи Мазепи припадає найбільш довгий час тривалої розбудови української держави безвоєнний. І можна сказати, що фактично 20 років він мав можливість, ну, якщо не робити все, то принаймні максимально вкласти гроші в тодішню культуру. І, безумовно, скажімо, Петро І вважав, що ну, Мазепа повинен був за цю відносну свободу гетьманську платити данину, скажімо, вірністю до російського престола. А Мазепа мав зовсім інші міркування. Він діяв, як діяли всі українські гетьмани, шукати собі союзника і цих союзників постійно міняти для того, щоб зберігати статус максимальної самостійної української держави. Тому, власне, і коли, значить, Карл XII прийшов на Україну, то Мазепа забув свої обіцянки, навіть не те, що забув, а його фактично змусили його ж старшина, його оточення зробити нарешті український вибір і намагатися будувати вже незалежну державу без Росії, без Петра. Тобто вибір Мазепи – це ціннісний вибір? Ну і ціннісний вибір, і я б сказав би, що це природний вибір української еліти, починаючи від середини 17 століття і практично до останнього гетьмана Разумовського. Просто на Мазепі цей вибір остаточно закінчився, і після 709 року, після Полтави, вже фактично українці обирати не могли. Ще Мазепа був останнім гетьманом, який такий вибір зробив. В часи Мазепи Лавра ще залишалася фактично українською обителлю. Митрополит, а перед тим архімандрит був Милетій Смотрицький, який був генеральним військовим писарем, тобто фактично людина наближена до Мазепи. Фактично всі члени монастиря в такій чи іншій мірі були пов'язані з гетьманською державою. Тут існував ще архів 14, 15, 16 століття. Тут розвивалося фактично живопис в традиціях європейського мистецтва. Ну і будівництво було ще, скажімо, стильне, українське. І все це різко змінилося після 1709 року, коли вже наступного митрополита Краковського вже фактично змусили провести обряд анафеми Мазепі, і хоч він і не хотів, але він інакше не міг поступити. І треба ще сказати, що, власне, в часи Мазепи ще Печерськ – це було фактично найбільш розвинене київське місто. Ми кажемо про Київ не як єдине місто, як сьогодні, а фактично 3 окремих частини міста. Був Поділ, був Верхній Київ, там, де сьогоднішня Софія, Верхня гора так звана, і була Печерське містечко, де мешкало близько 3000 чоловік. От, власне, ми тут стоїмо на тому місці, де було Печерське містечко. І центр
був фактично в монастирі, а тут жили посадські люди, і тут було дуже багато парафіальних церков, більше десятка. І фактично в 1706 році, коли Петро змусив Мазепу будувати нову фортецю, то оце Печерське містечко було знищено. Коли приєднали Київ при Олексії Михайловичі, знищили фактично старе місто. І там сів військовий гарнізон. Але вже за часів Петра вже цього місця Росії було мало, і вирішено було, що нова фортеця має бути отут, на Печерську, і фактично територія Печерська 3/4 це було фортеця стало, а 1/4 це Лавра. Фактично Лавра стала, можна сказати, заручником Києво-Печерської фортеці. Ми нагадаємо, що навпроти чоловічого Свято-Успенського монастиря, навпроти Лаври, десь з 16 століття існувала жіноча обітель – Вознесенський дівочий монастир, який за часів Мазепи набув свого найвищого розвитку і який був фактично, ну, так скажемо, родинним монастирем для Мазеп, оскільки ігуменєю цього монастиря з 1688 року була мати гетьмана Марія Магдалина Мазепіна в дівоцтві Макієвська. І коштом її родини і коштом гетьмана, зокрема, був розбудований цей монастир. Варто зауважити, що це не була якась надзвичайна меценатська діяльність чи благодійність, чи це швидше для української еліти того часу, це такий обов'язок брати на себе допомогу тим, хто цього потребує. І коли ми говоримо про меценатську діяльність Мазепи, то це було цілком природньо для гетьмана і для представника старшини. Ну, більше того, можна сказати, що існувала така традиція в старій українській церкві будувати навпроти або біля чоловічого монастиря такий родинний жіночий монастир. Тобто це не була традиція тільки Лаври. Якщо ми згадаємо Михайлівський монастир, то напроти була теж монастир жіночий. Іов Борецький був архімандритом монастиря, його дружина Софія була ігуменєю монастиря жіночого. Так само на Подолі там був Богословський монастир, жіночий, чоловічий. Тобто така парність, вона практикувалася в цій ще старій церкві до секуляризаційній, саме ще українській. І фактично така сама ситуація була тут. Тобто був монастир чоловічий, фактично рівнозначний по значенню був жіночий монастир Вознесенський. І, власне, не випадково його закривають саме після поразки Мазепи. І фактично можна сказати, що це теж була до певної міри кара від Петра І, який переводить потім монастир у Фролівський монастир. Там церкву головну будують на честь Вознесіння, і цей монастир фактично ще називався Вознесенський жіночий. Тобто той монастир, що був на Печерську, опинився на Подолі. І мені здається, що, власне, коли Мазепа, він, дбаючи про культурний спадок український, то він намагався в Києві збудувати якомога більше великих соборів, знаменитих своїх п'ятибанних соборів. І один з цих соборів він збудував саме напроти Києво-Печерської лаври. І практично датування його датується часами, коли були великі реставраційні роботи в Успенському соборі. Тобто, до певної міри, це був такий паралельний храм жіночий, як ніби продовження Києво-Печерської лаври, якщо брати Печерськ як архітектурний комплекс. Бо так мислив Мазепа. Він мислив комплексами. От він будував, значить, Софію, відновлював, збудував, значить, дзвіницю і навпроти відбудував Михайлівський монастир, створивши цю знамениту святу вулицю Київську. Щось подібне було і тут, значить, в Лаврі. І оці всі речі підсвідомо, очевидно, відчувалися російською владою. І тоді вже фактично монастир і сам цей собор був приречений. Вознесенський. Це дискусійне питання, чи пов'язана руйнація Вознесенського монастиря зі зрадою, так званою зрадою Мазепи, оскільки рішення про його
перенесення, про його скасування і перенесення на Поділ приймалося десь в 1706 році, коли тут Петро І разом з Мазепою закладав Печерську фортецю. І слід зазначити, що ліквідація монастиря також була певним емоційним тлом для тих рішень, які приймав Мазепа стосовно союзу з московським царем, оскільки в 1706 році він був в Києві і був присутній при кончині своєї матері восени 1707 року. І, напевно, це теж справляло на нього враження стосовно того, що всупереч всім зобов'язанням, всупереч якимось особистим зобов'язанням і залежності, московська машина, вона рухається, незважаючи ні на що. Між іншим, дуже цікава історія стосовно матері Мазепи. Тут у нас навколо арсеналу існує багато легенд, зокрема те, що ніби Марія Магдалина Мазепіна похована була в Вознесенському монастирі. Проте це дуже гарна історія і дуже вона симпатично виглядає, проте більшість дослідників вважають, що це мало ймовірно, оскільки було відомо в 1707 році, що монастир буде перенесено. І швидше за все, на думку дослідниці Сідкарьової, вона була похована, людина такого рангу мала бути похована в Печерській лаврі. Я би просто розвів проблему руйнації, проблему закриття монастиря, бо, як правило, в царській Росії ці речі не співпадали. Спочатку закривали установу, але споруди залишали, і це, як правило, характерно було для будь-якої ситуації. Візьмемо хоч би той Кирилівський монастир, його спочатку закрили, споруди зберегли і практично нічого зруйнували. А от коли візьмемо Межигірський монастир, там закрили сам монастир, а споруди потім згоріли. Теж не зрозуміло, чому вони згоріли, хто їх підпалив. Тобто теж є різна версія. Підпалили самі ченці, які не хотіли бачити там Катерину II. Підпалили сторонники Катерини II для того, щоб спалити той монастир, який пов'язаний був з Запорізькою Січчю. Тут різні варіанти, і це скоріше на рівні легенд. Так само тут, закрили споруду, але ж споруда діяла як православний парафіальний храм. А потім розібрали, але ж бачите, розібрали. Тобто вони його не залишили, а все-таки розібрали. І от дивіться, Густинський монастир закрили, нічого не розібрали. А потім відновили. Він теж стояв в руїнах аж до 19 століття. Той же ж, скажімо, Межигірський монастир закритий був, проіснував 100 років, практично, не 150 років, як Межигірська фарфорова фабрика, потім її відновили вже як жіночий монастир, і він зберігся аж до наших часів, поки комуністи його остаточно не ліквідували і не зробили там дачу для перших людей. І так само була ситуація тут. І просто Дамоклов меч занесений, але виконання відбулося за часів Катерини II, яка є продовженцею політики. Вона казала, я продовжу, Петро І був перший, я друга. І вона дійсно чітко продовжувала політику Петра. Тому тут так не все очевидно. І ми можемо говорити про сучасну історію і про цю історію з перейменуванням вулиці колишнього Січневого повстання. Вже в наш час, вже за доби незалежності, коли Січневого повстання, якщо я не помиляюсь, в 2005 році була переіменована вулицю Івана Мазепи, що цілком логічно. І ця вулиця закінчувалась тут, біля музею Івана Гончара, а потім, виходячи з політичної доцільності, в 2010 році цю вулицю поділили на дві частини. І сьогодні до площі Слави ми маємо вулицю Івана Мазепи, а сюди далі в бік Лаври вулицю Лаврську. І ця дивна ситуація зберігається до сьогодні. Бо досі власником Лаври є фактично Московська церква, і тому для неї, скажімо, ім'я Мазепи буде завжди табуйоване. Хоч цікаво, що, скажімо, портрет Мазепи зберігався в Успенському соборі аж до 90-х років 19 століття. І коли Михайло Грушевський писав свою ілюстровану історію, він ще застав цей портрет, і навіть в його ілюстрованій історії України був портрет Мазепи. І його ліквідували вже в 90-х роках. Отже, як не дивно, постать Івана Мазепи не є чужою
для мистецького арсеналу. Відомо, що на тій території, де зараз розташована наша інституція, знаходився Вознесенський дівочий монастир, ігуменю якого була мати Івана Мазепи, і до розбудови якого спричинився сам гетьман. І зараз ми з вами спробуємо матеріалізувати ці розмови і подивитися на те, що ж залишилось від тих часів на території мистецького арсеналу. Ми знаходимося у внутрішньому подвір'ї старого арсенала. Як відомо, старий арсенал був збудований фактично на місці Вознесенського монастиря в останній чверті XVIII століття. І для того, щоб його добудувати, споруди Вознесенського собору і Покровської трапезної церкви були розібрані, і цегла використана при добудові арсеналу. Тому саме у внутрішньому дворі під час археологічних розкопок було знайдено безліч речей, які значно доповнюють ті письмові джерела, які були відомі історикам заздалегідь. Олена Онегда – безпосередній учасник цих археологічних розкопок, і про те, як це починалось, хто проводив ці розкопки, чия це була ініціатива, вона нам розповість докладніше. Дякую. Археологічні розкопки на цій території, де ми зараз з вами перебуваємо, почалися у червні 2005 року. Тоді я працювала в Інституті археології Національної академії наук України, і, як зазвичай це буває під час будівельних або таких реставраційних або проєктів з реконструкції у історичних районах Києва, тут повинні були попрацювати археологи перед тим, як продовжити подальшу реконструкцію, власне, вже пам'ятки. Археологічними розкопками керував Гліб Юрійович Івакін, світла йому пам'ять. Це один із таких дуже видатних дослідників археології Києва, археології середньовічного, пізньосередньовічного часу. І без перебільшення можна сказати, що це був один із таких найбільш масштабних археологічних проєктів на території Києва. Чому? Тому що арсенал, як уже сучасний арсенал 20-го, початку 21-го століття, як військовий об'єкт був закритою територією, і завдяки ось цій закритості впродовж майже 200 років тут не проводилися якісь будівельні роботи, тут не було якихось зайвих перекопів, розкопів і чогось такого подібного. І, власне, матеріальна культура 17 століття і ранішого часу, по суті, законсервувалася тут в дуже гарному і такому цілісному стані. Для мене ця історія, вона така доволі інтимна і особиста, оскільки я провела на цьому подвір'ї дуже багато довгих днів. Ми копали і взимку, ми копали влітку, ми копали до пізньої ночі. Це був дуже цікавий процес. Основна частина досліджень пройшла у 2005-2006 році, а після того спорадично деякі археологічні дослідження проходили по території довкола будівлі арсеналу. І я також тут одразу хочу згадати, що розкопки проходили не тільки на внутрішньому подвір'ї, де ми зараз знаходимося, а також і на території будівлі, тобто всередині самого мистецького арсеналу. Наприклад, у лівому крилі, де у нас проходить дуже багато виставок, насправді на той момент збереглося дуже багато цікавих археологічних матеріалів. І для сьогоднішньої історії нашої з вами я підготувала таку невеличку вибірку цікавих предметів з розкопок тих часів. І, мабуть, хотілося би зараз, після такої політичної якоїсь складової історичної частини, трохи більше поговорити про побут і спробувати пофантазувати, можливо, уявити собі, а як же ж жили люди в давнину ось на цій території. Оце такий дуже
цікавий предмет. Я думаю, що якщо вперше його бачите, яка ваша версія? Що це таке? Підказка. Цей предмет називається пательня або ринка. Це ось так виглядали у давнину сковорідки. Сковорідки для підсмажування чогось, можливо, навіть для яєчні, хоча я не думаю, що яєчню часто готували. Але саме ось такими вони були. Їх робили з глини. Глина чудово витримує температуру. Ось і тут є такі 3 ніжки. Ці ніжки існували для того, щоб сковорідку можна було ставити прямо на вугілля. І збоку я її тримаю, тут є така порожниста ручка. Ось, та, і ось у цю порожнисту ручку вставлявся дерев'яний довгий держак. І це виглядало якось отак, мені здається, на вогні. Сковорідка вкрита зеленою поливою. Полива використовувалася для того, щоб вона була менш водопроникною. Ну, певно, найцікавіша і найбільш рідкісна знахідка – це шахові фігури. І я думаю, що вони розповідають нам не лише про спосіб життя, да, а ще й про інтелектуальний рівень мешканок цих монастирів. Отже, шахи. На мою думку, це одна із найбільш унікальних знахідок з території, з того, що знайшли археологи. І ці шахи походять з об'єкта, про який археологи достеменно можуть стверджувати, що він датується кінцем 15-го, початком 16-го століття. От, пане Ігоре, хотіла би вам показати їх. І як ви гадаєте, чи це вже міг бути об'єкт дотичний до, власне, Вознесенського монастиря? Чи це могло бути щось інше? Ну, важко сказати. Я так думаю, що можливо, що і ні. Невідомо, чи це були шахи, які належали ченцям черницям цього монастиря. Я так думаю, що, можливо, це пов'язано з тими людьми, які тоді мешкали в цьому печерському містечку, бо напевно, що містечко в той період існувало. Напевно, що містечко займалося відновленням в той час Успенського собору, бо Симеон Алелькович, тодішній київський князь Удільний, десь в 15 столітті відновлював Успенський собор. І відомо, що це десь приблизно 70-ті роки 15 століття. Можливо, в той період цими роботами займалися оці люди, які мешкали у цьому районі. Чи були це черниці цього монастиря? Ну, важко сказати, я би, скажімо, не стверджував. Чи грали черниці в шахи? Теж питання. Так, хороше питання, але мені би дуже хотілося, щоб ви грали. От, і оце, я думаю, точно пішак. Оце може бути тоді тура, а оце може бути офіцер. Ага. І я додам, що вони виготовлені з кістки, і шахів цього часу для території України ми більше майже не знаємо. Є кілька аналогій, але це дійсно дуже рідкісна знахідка. Ну, це говорить про те, що, власне, в той період фактично Печерське містечко, можливо, було найрозвиненішою частиною Києва, бо що тоді було на Подолі, ми мало знаємо. На верхньому місці життя практично припинилося, і там, крім, скажімо, споруд церковних, більше нічого не залишалося. А фактично найбільш, можливо, розвиненою частиною було саме Печерське містечко. Ну, безумовно, скажімо, ще існувало Замкова гора, де була фортеця литовських князів. Там ще якісь роботи постійно відбувалися. Але мені здається, що це якраз свідчить про те, що в 15 столітті, можливо, це Печерське містечко асоціювалося фактично з Києвом на той період. Власне, від шахів я би хотіла перестрибнути уже у 17 століття. Тут є дуже багато різних керамічних виробів.
таких яскравих, різнокольорових. І з точки зору історії виробництва керамічного посуду, 17 століття – це такий бум, коли дуже сильно змінилися технології, вироби стали яскравими, різноманітними. Тобто перед тим люди користувалися звичайними сірими горщиками, а ось у 17 столітті у нас почалося просто таке розмаїття барв і прекрасних виробів. Ну і це, вочевидь, співпадає із розвитком монастиря, мені здається. Це, наприклад, такий чудовий глечик 17 століття. Отже, посуд, про який йдеться, був сюди привезений. Це не було місцеве виробництво чи монастирський промисел, правда? Але це було виробництво місцевої, скажімо, громади міщан. Це могло бути Печерського містечка виробництво. Ми ж не знаємо, кому воно належало. Можливо, це тут десь поруч були будинки, бо тоді ж монастир не співпадав з цим територією. Ми зараз мислимо територію оцього квадрату, каре. А монастир не співпадав з цим каре, тобто частково співпадав, частково ні. Можливо, ці речі, які були виготовлені в Печерському містечку місцевими гончарами, бо гончари тут були у місті. І не тільки були, а вони виконували масу гончарних робіт. Олена, а можна якось розрізнити цей посуд, поділити його, наприклад, на київський, на привозний і навіть імпортний за якимись зовнішніми ознаками, наприклад, за формою чи декоруванням? Так, звичайно, можна. Величезний виробничий комплекс однозначно був у Вишгороді, і я впевнена, що черниці закуповували щось звідти, але і недалеко від Арсенала також є гончарні комплекси. Якщо не помиляюся, на території Аскольдової могили було кілька гончарних горнів. І я би тут також хотіла сказати, що посуд керамічний, він не тільки красивий, але він багато що говорить нам і про соціальну історію. Тому що тут є знахідки, наприклад, ось таких дуже гарних розписних тарілок. Ця тарілка із зображенням птаха. І можна порівняти її із ось такою набагато простішою тарілкою. Серед таких побутових знахідок з території Арсеналу я чомусь особливо люблю ось цей предмет. Це полив'яний кухоль. Зсередини коричневий, зовні трошечки орнаментований. І чому я його люблю? Тому що мене вражає його об'єм. Я не перевіряла точно, але думаю, що 1,5 літри якогось напою сюди уміщалося. А що з нього пиво пили, ні? А які ваші версії? Що могли пити в 17 столітті? Це також кухоль періоду розквіту цього 17 століття. Ну, дуже напівний кухоль він подібний, ні? Так. Ну, я не знаю, скажімо, кухлі зберіглися тогочасні, крім цього? Кухлів доволі багато. Ну, це, мабуть, все ж таки один із найбільших. Інші приблизно об'ємом десь, можливо, там 500 мл в літр. Але їх дійсно багато. Кухлі були і глиняні, і скляні. Тобто напоїв тут черниці споживали багато і дуже різні. І ви також трошечки згадували келії. Серед ось таких побутових гончарних виробів іще знайдено дуже великий і цікавий набір пічних кахлів. Пічні кахлі виглядають ось так. Якого це століття? Це 17 століття. Тобто, можливо, це з будинку, де жила та Магдаліна Марина, да? Магдалина або хтось із інших черниць. Кахлі були дуже різноманітними, вони були орнаментовані з одного боку, а з іншого боку вони ось такі порожнисті і дуже часто мають таку чорну поверхню. Що це означає? Це означає, що їх монтували ось цим отвором до вогню, а це була декоративна частина. І ось цей простір всередині коробочки, це був такий спосіб, це був елемент потрібний для терморегуляції, і таким чином кахлі допомагали зберігати тепло. І ця кахля орнаментована, ну, таким
банальним, рослинно-геометричним ми називаємо цей орнамент, але є у нас і деякі значно цікавіші знахідки. Ось, наприклад, теж кахля 17 століття. На ній зображений вершник на коні, якийсь солдат. Це, в принципі, доволі поширений для 17 століття сюжет. Такі кахлі знаходять і в інших регіонах, але це зазвичай такі поодинокі випадки. І ще тут є така дуже непересічна за розмірами знахідка. Знахідка миски. Ця миска відреставрована. Мисок такого розміру знайдено дуже мало. От вона зсередини вкрита поливою, зовні була трошечки орнаментована. Ну і теж, я думаю, що важко сказати щось напевне, але мені хочеться фантазувати, що можна було з неї їсти. Вареники. І також у нас є зразки такого, доволі звичайного, рядового, я би сказала, посуду. Я веду це все до того, що речі подібні, от розписні, наприклад, могли собі дозволити лише багаті люди, і хотілося б повернутися до питання того, ким були черниці Вознесенського монастиря. Ну, це був монастир багатих людей, там не були прості шляхетних. люди. І от, скажімо, у Олі була така версія, що це ніби був такий родинний, фамільний монастир Мазеп. Так? Ну, це вже в більш пізній час, а якщо говорити про ранні часи, якщо говорити про 17 століття, то існують описи сучасників, наприклад, Павла Лєпського, про те, що ігуменею цього монастиря є якась Білецька, яка доводиться родичкою польському королю, що ці дівчата знають кілька мов, тут величезна бібліотека і таке інше. Тобто можемо говорити про те, що це були доволі статусні особи. Більш того, я думаю, що певною мірою за тогочасного традиційного суспільства монастирський постриг давав жінці, як ні дивно, певну свободу і можливість для самореалізації. Якщо ми повернемось до Марії Мазепи, то йдеться про те, що ця жінка молоді роки присвятила вихованню дітей Івана і Олександри, а потім, прийнявши чернецтво, вона отримала певний статус і певні можливості. Вона їздила до Москви на переговори, вона вирішувала питання маєтності монастирських, ну і, певно, відігравала якусь більш значну роль в суспільстві, ніж просто жінка, яка виховує дітей. Це смілива версія. Плюс до того, що монастир тоді взагалі давав більше можливості, бо це фундуш, це гроші, це ті люди зразу випадали з однієї соціальної страти, потрапляли в іншу соціальну страту, вони потрапляли фактично під утримання того монастиря, який мав на це гроші, і фактично займалися тими речами, які вимагався монастирем. Оскільки дівчата вони заробляли гроші на золотому шитві, на виконання цих робіт, то це теж був, в принципі, джерело певного прибутку для монастиря. Я так думаю, що вони непогані гроші заробляли. І, безумовно, скажімо, це вже була інша зовсім соціальна категорія, це вже не були селяни. І тому, очевидно, ну, селянок, очевидно, там і не було серед чинець монастиря. Очевидно, там все-таки були шляхтянки в першу чергу. І тому він вважався таким особливим і привілейованим монастирем. Ну, стосовно фамільного монастиря, ми знову повертаємось до родини Мазепи. Йдеться про те, що мати була ігуменєю, сестра Олександра, після того, як розлучилася зі своїм чоловіком, вона прийняла постриг. І її донька Марфа теж була послушницею цього монастиря. Тобто це справді був такий певною мірою родинний осередок. І, між іншим, в фондах Києво-Печерського історико-культурного заповідника зберігаються речі, які були виготовлені в Вознесенському монастирі. Це і філонь священника, це різні інші культові речі. У нас з археологічних розкопок лише фрагменти таких предметів. Ігоре, і ви теж згадали про майстерню золотого шитва. З археологічних розкопок зразків шитва, вочевидь, збереглося дуже мало.
І виглядає воно, ну, так, цікаво, але можна роздивитися, що це така дуже особлива річ. І це знахідка, яка походить з поховання, з могили. Варто пригадати, що довкола Вознесенського монастиря був також і величезний поховальний комплекс, де слідили близько 250 поховань на території довкола монастиря. А чи справді, що дуже багато дитячих поховань? Не дуже багато, але вони були. І мої колеги-археологи мали припущення, що, можливо, тут діяло щось на зразок сиротинця. Маєте якісь версії я щодо знаю, що в сиротинця? радянський час, особливо в 30-х роках, коли треба було розвінчати релігійні всякі забобони, то казали, що от, значить, черниці народжували незаконно народжених дітей, що тут існував підземний хід і можна було з лаври потрапити в монастир. Я просто думала, що версії про якісь підземні ходи – це взагалі такий дуже універсальний мотив, і людям в історичних місцевостях завжди хочеться знайти якийсь секретний Але я так думаю, що підземний хід. напевно тут ходи були. Ну, власне, археологи, наскільки могли, намагалися дослідити це питання, і не зафіксовано ходів часу 17 століття. Але чи дозволяють археологічні розкопки сьогодні локалізувати ті монастирські споруди, які відомі нам, наприклад, з тогочасних креслень? Це дуже гарне питання, але відповідь на нього ні. Археологічні розкопки дозволяють локалізувати лише місце знаходження власне Вознесенського храму, будівництво якого спонсорувала знову ж таки Марія Мазепина. І тут я одразу хочу пригадати, що ми із вами обрали цей столик і це місце посередині внутрішнього подвір'я не просто так. Ми зараз фактично стоїмо приблизно по центру того місця, де і розташовувався храм. Храм був триапсидний. Але п'ятибанний, да? Так, але п'ятибанний, так. Судячи з малюнків. І археологам дісталися вже навіть не фундаменти, а лише контури фундаментів. Тому що коли храм розбирали наприкінці 18 століття, то весь фундамент було вийнято, а в фундаментні рови просто насипали сміття. Ну, Скажіть, будь ласка, за, скажімо, легендами, ну тобто за, скажімо, свідченнями історичними, вже ці будинки будувалися, а церква ще, собор ще стояв, його не руйнували. Тобто реально він був зруйнований, коли вже збудоване це каре було, так? Так, так. Вже після 1784 року, так, приблизно? Його розібрали тоді, коли почалося активне будівництво цегляного арсеналу. І розбирали саме для того, щоб добудувати з цієї цегли арсенал. Тобто десь в стінах цієї споруди є ще та стара цегла, яка належала до Вознесенського собору. Бо відомі наприклад. такі панорами Києво-Печерської лаври, тут же ж був артилерійський арсенал ще до цього будинку. Так? І арсенал, по-моєму, був одноповерховий, Дерев'яний. А споруда навіть не дерев'яний. Ні, він, очевидно, був кам'яний вже. І його будували раніше. Тобто, очевидно, можливо, не в часах, можливо, Петра, але може після Петра. І церква, собор цей стояв. Ну, є зображення, по-моєму, 70-х, 80-х років 18 століття. Здається, автор був Рожен, цього так, абрису такого, абрис Києва з лівого берегу. І просто собор цей стояв, і от цікаво просто, наскільки оця будівля заважала тому, щоб собор цей зберігся. Він же міг і далі стояти. Ну, судячи про той план, ту схему археологічних трасувань, да? Того, що було відкрито в 2005 році, він якраз заважав цієї споруді. Тобто він заважав кам'яному арсеналу. А от Покровська церква, вона де стояла трапезна? От по плану вона десь приблизно в тому куті була, так? Чи ви не знаходили? Були сподівання, крім Покровської церкви, іще десь тут була дзвіниця. І колодязь тут було 4 споруди. Скажімо, сьогодні так подивишся на цей двір, не віриться, що тут було 4-5 споруд стояло монастиря. Ну,
Очевидно, що тут були ще і келії ж монастиря, правильно? Я б зважала на те, що, наприклад, той план Печерської фортеці 1776 року, який чітко показує ці 3 споруди у дворі, в тому чотирикутнику, який ніби сьогодні є арсеналом, він є дуже схематичним. Тобто, в принципі, можна вказати напрямок, да? Ми говорили про південний напрямок, тобто ліворуч від того місця, де ми знаходимося, Ну, що в бік Цитадельної туди. Очевидно... Схід – це Дніпро. Дніпро там, так. Да. Тобто десь в тому напрямку, в напрямку Цитадельної можна говорити про те, що там могла бути ця трапезна Покровська церква, але, на жаль, це не підтверджується даними розкопок. Цікаво було б архітекторів запитати, якщо сьогодні відновити оцей собор, як би він цікаво вписався в цю споруду? Ну і, скажімо, символічний зміст цього собору, відновити те, що було за Мазепи, яке б до певної міри заперечило те, що після Мазепи сталося. Якщо розглядати, наприклад, створення мистецького арсеналу як окремої інституції, то це певною мірою відродження тої традиції, яка бере свої витоки і в часах Мазепи, і в часах монастирського життя, оскільки ми розуміємо, що за доби Мазепи такого поняття, як культура чи мистецтво, як окремого напрямку не існувало, і саме монастирі були осередками цього гуманітарного знання і розвитку. І повернення від мілітарної складової, яка була тут нав'язана саме тут, і в цієї місцевості, зокрема, і була нав'язана Україні, воно відбувається саме через створення мистецького арсеналу як культурної інституції. Тому я не думаю, що обов'язково буквально відтворювати церкви чи собори можна діяти інакше. Ми намагаємось, принаймні.